Вітаю на годиннику 7:30 ранку і ми розпочинаємо інформаційний день середи 25 липня. У студії працює Марта Янко. Поліцейські затримали шахрайку, яка ошукала 12 львівських кафе та ресторанів. Вона називала себе представником клієнтів, які замовили банкет і забирала завдаток, який вони залишили. Про це повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Як виявилось, це 20-річна жителька міста Біла Церква Київської області. Вона вже неодноразово була за ґратами, зараз їй загрожує до 3 років позбавлення волі. А от у Сколівському районі рятувальники витягували із річки рибалку, який не міг самостійно вибратись на берег. За інформацією прес-служби рятувальників Львівщини, подія трапилась 24 липня на річці Опір. Там 62-річний чоловік стояв під автодорожнім мостом та не міг самостійно вибратись на берег. Рибалка перебував на фундаменті опори моста. На місці події рятувальники за допомогою човна та мотузок доправили чоловіка на берег. Новий громадський простір з'явиться у Львові. Його облаштують на вулиці Рибній у Галицькому районі. Згідно із тендерною документацією, підрядник має демонтувати старі вуличні меблі, встановити нові, облаштувати дитячу карусель, смітники та освітлення. Проект також передбачає облаштування нового озеленення. Проект реконструкції цієї території став переможцем громадського бюджету Львова. За реконструкцію скверу проголосувало 850 мешканців міста. Вартість виконання робіт становить майже 428 тисяч гривень. Усі роботи мають завершити до кінця цього року. Поки невідомо, коли саме розпочнуть облаштування громадського простору, але на час робіт рух транспорту обмежувати не будуть. А от на Львівщині відремонтують ще одну частину дороги Нижанковичі-Стрий. Відповідний контракт із підрядником вже підписала служба автомобільних доріг Львівщини. Відтак ремонтуватимуть більше кілометра дорожнього покриття. Вартість робіт цієї частини автошляху Нижанковичі-Самбір-Дрогобич-Стрий перевищить 13 мільйонів гривень. Завершити роботи мають до кінця цього року. А от інспектори із паркування розпочнуть роботу на львівських вулицях уже із вересня. Про це повідомив начальник управління безпеки міста Юрій Діль. Інспектори зможуть приймати рішення щодо евакуації автомобіля, якщо його власник порушив правила дорожнього руху. Окрім того, кожен інспектор зможе отримати онлайн-інформацію про власника авто для того, аби виписати штраф або ж евакуювати автомобіль. Команда «Отаман» з Львівщини стала абсолютним чемпіоном світу в категорії «Прем'єр-мікс». Про це інформують в обласному управлінні фізичної культури та спорту. Впродовж 17-22 липня в Угорщині тривав клубний чемпіонат світу з драгонботу. Спортивний клуб «Отаман» став абсолютним чемпіоном в категорії «Прем'єр-мікс» на дистанціях 200, 500 та 2000 метрів. Крім того, львівські спортсмени здобули медалі й в інших категоріях. Загалом клуб «Отаман» виборов 4 золотих, 5 срібних та 1 бронзову нагороди. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові хмарно. З проясненнями, за інформацією Львівського гідрометцентру, в день очікуються короткочасні дощі, місцями сильні та грози. В день пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. А от температура повітря впродовж дня коливатиметься від 22 до 27 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Більше розповімо вже менш ніж за півгодини о 8:00. Гарного вам ранку!